Костя, пройдайся сюда на люцерку. Костя, на люцерку, не больше ты. А что ты на люцерку сразу не зашел? Что на люцерку не зашел? Какие там шуклятки? Ну возьми там шуклятки. Хто це підпалив? Чмирі підпалили або Надька Данчикова підпалила. А вітер якраз дує на нас. Ну що, ребята, показую вам свій участок, де в мене була висіяна люцерна. Позапрошлий год осінню. Прошлий год вона нам все літо давала урожай. Тут ячмінь. Перевівали зимою. Шелухи. Я так думаю, що її в цьому году, хоч вона вже отака, сьогодні 31 марта, отака люцерочка, чи оставлять її, чи не оставлять, чи її просто перепахати і посіять нову. От. А причина в тому, що тут є вище дом, уже несколько лет нема нікого, люди виїхали. Так як той год 21-й були дожди, сильні бур'яни були, не все сюди нанеслося. От куча цього бур'яна. Тут і таке якесь, я не пойму, що це як какіш чи не какіш. Потім пастуща сумка, потім ще щось таке вонюче. Синеньким цвіте. В общем, бур'яну дуже багато. І він мені, як була сильна жара, більше забивав люцерку. От. Така мушійка. Ну це така мушійка, що воно кущиками раз і вийде. Більше її тут не буде. От. Ну, а в більшій часті відсюди вона сіялася. Бур'яна. Так би ця люцерка, яку ми посіяли, ще можна було б її ще 3, навіть 4 роки поработати, якщо хорошо б чиста вона була. І тут вона сильно грязна. Сильно. Навіть отакий мощий пішов. Ограждіння – це моя сітка. Ну, бур'яни отак ішли через усе. Тут було і какі йшли, там все виривалося, мушійка. Мушійка навіть. Оцю площадку, тут у нас була картошка висаджена. Оце така маленька полоска, тут 20 кілограм картошки ми садили. От. Було, вона мульчою укрита. Осінню думали пустити в другу роботу, ну зараз син перебиває мотоблоком, земля пухка, м'яка, ну оце вверх, що зійшло, його треба, звісно, викорчувати. І тут пішла, відповідно, де оставляла я таку дорожку, пішла пірійка. А пірій, він на глибині може бути десь 15-20 сантиметрів, він корінням не йде отак, а йде корінням отако повзе. Його вилами-вилами легко можна витягнути. Ну я вже устала оце все витягувати. І воно все лізе-лізе, сіється-сіється. Отут дуже багато мушійки, пірійки,
Не полізеш ж ти до людей і в людей там город сапать. Тим більше їх нема, вони виїхали. Це буде у нас в цьому году хороший урожай на бур'яни. Бур'яни, да, з колосками все, птичка рознесе. Горобчики обично вони беруть насінечко, сідають отако на кілочок і їдять. Це теж ограждення, вся ограда моя, сітка. Чи щось це повлияє на бур'ян, чи не повлияє. Ну факт, що сіється буде оце опять. Може біженці якісь будуть, то хоч людей би сюди пустили. Тому що раніше тут був дуже чистий, ідеальний огород. Нема хазяєва, нема порядку. Трошки бач, пірійка. Оце отака пірійка. У неї коріння отак іде зверху, вилами хорошо раз-раз і забрати. Ну, мушійка це теж, як говориться, зараза. Вона таке, в неї корінячко, що на одні волосинки буде держатися. І сумасшедша спека, і вона все одно буде зелена. Так. Оце зараз накучу та занесу курям в загородку. Хай вони трошки поклюють. Вчора вже їх випускала трохи пастися. От так. Надо було мені принести чищавку, да, Кості, сюди почистити. Вон, диви, як у тебе тут нацепилося. О, бачите, пірійка. Отакий корінь пірійки дуже хорошо сушить, а потім ізмільчати і робити такі настойки, якщо у ваших діток є гельмінти, щоб ви не травили дітей отою ерундою всякої хімії. От, делайте такі настоєчки, там по дві. Він взагалі не горький, не який. От, ну, от полнолуния до нового місяця. Дітям старайтесь з утра там давати корінь пір'я. Настоєчку таку делайте. Не на спирту, просто як чайок. І все. Також можна сушити цей пірій. От, якщо кролікам, кролики хорошо їдять, чистяться. Ну, і так всім животним. Для курей є більш ефективний препарат. Ну, просто самі, як би казати, природні свойства цього пірія, він хорошо працює від гельмінтів. Ну, і немаловажно, багато чого в ньому є, в цьому пірію хорошого. Погода сьогодні хороша, така спокійна, сонця нема, ну, душна.